Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. Як швидко, красиво упакувати свій новорічний подарунок, сьогодні нам розкаже наша гостя. Я рада вітати в нашому прес-центрі блогерка з Дніпра Олександра Ткач. Олександр, я вас вітаю. У нас тут багато чого є на столі. Розказуйте, що ми сьогодні будемо робити, як будемо упаковувати наш новорічний подарунок. Вітаю, хочу спочатку привітати усіх дніпрян з прийдешніми святами, з Новим роком, з Різдвом. І найактуальніша, мабуть, проблема для половини населення – це що подарувати, який подарунок обрати, як його правильно преподнести, як взагалі це все зробити швидко. І всім рідним, близьким, друзям дуже складно, але сьогодні, я сподіваюся, що після нашої з вами бесіди, ми трошечки облегшимо життя для всіх наших глядачів. Взагалі, коли обирається подарунок, вони діляться на дві категорії. Це те, що потрібно, і те, що корисно. І ось така баталія, батл, що ж все ж таки обрати, те, що корисно, чи те, що потрібно. І я б радила все ж таки відштовхуватись від того, що вам кажуть ваші близькі та рідні. Оскільки все одно в нас є якісь власні інтереси, але треба зважати на те, що саме казав або натякав вам ваш близький чоловік. Тож сьогодні, якщо навіть у вас не супер цікавий подарунок, ми спробуємо з вами його класно і круто подарувати, а саме зробити якусь цікаву упаковку, яка точно вразить ваших рідних. Тож, по-перше, бувають такі випадки, коли ви новорічні, дуже багато справ, і ви не встигаєте, просто немає часу, аби запакувати, але дуже хочеться зробити ефект вау. І сьогодні ми спробуємо з вами, я вам покажу, як без єдиного шматочку скотчу упакувати наш подарунок. Ось сьогодні в нас ось такий невеличкий. Дуже проста схема, яку ми з вами сьогодні повторимо. Ми вирізаємо з подарункового паперу квадрат і кладемо по діагоналі наш подарунок. Згортаємо одну сторону і починаємо з краєчків сюди. Взагалі на сьогодні червона бумага, але наскільки я читала, що в цьому році бажано не дарувати червоні подарунки, оскільки в нас рік бика. Це може роздратувати? Так. І є такий звичай, що у рік бика краще такі подарунки не дарувати. Але насправді, дійсно, дуже є багато версій. Хтось каже, що навпаки, там краще зробити, не знаю, червоний манікюр, купити червону сукню, тому що бика. Хтось говорить, що навпаки, це дійсно його може роздратувати, розлютити і краще не дотримуватися ось цих червоної палітри. Я взагалі вважаю, що найголовніше – це все ж таки якісь смаки і слухати тільки свій внутрішній голос та надавати перевагу тому, що справді подобається. А ми з вами поклали по діагоналі наш подарунок, звернули три сторони. І зараз, коли ми згортаємо четверту сторону, в нас з вами з однієї сторони утворюється невеличкий простір, за який ми краєчок наш суваємо. І ось так в нас утворюється подарунок, який не потребує навіть скотчу. Все тримається, все гарно.
і можна вже таке презентувати, але ми сьогодні спробуємо трішки прикраси для тих, хто хоче здивувати і справді не просто прищепити бантика, а й зробити щось цікаве. Тому ми все ж таки і можемо і скористатися і скотчем, так, про всяк випадок, щоб там нічого. Звичайно, але такий інтерактивний варіант для тих, хто не встигає або не знає як. Ось ми сьогодні з вами розібрали. І сьогодні зробимо все ж таки дуже цікавий варіант. В нас є реквізит, ось новорічний, гілочка, шишка. Мабуть, всі в дитинстві робили бубони. Зараз покажу, хто не знає. Треба взяти на пальці, намотати нитку. Бажано для в'язання або якусь потовшу. Так, у нас буде маленький чи такий об'ємний бубончик? За бажанням. Ми обрізаємо намотану нитку. Маленький невеличкий шматочок нитки, якою нам допоможе зв'язати наш бубон. Ми робимо це посередині, знімаємо наш моточок. Посередині перев'язуємо його ниткою іншою. Насправді зараз дивлюся і переконана, що все ж таки займатися упаковкою подарунків варто не самостійно, а все ж таки у колі там друзів, або взяти собі когось у якості помічника, аби це було там, не знаю, скоріше, швидше і, можливо, навіть насправді простіше. Це дуже весело. Наприклад, в мене є такий звичай в родині, що ми упаковуємо подарунки завжди разом. Після того, як ми зв'язали по центру, ми розрізаємо наші краї, згиби. Це взагалі додає такої новорічної атмосфери в домі, коли не просто коробки або пакетики, а все ж таки ви там годинку з сім'єю скористалися нагодою і ось такий там під новорічну музику всі разом зробили ось такі приємні подарунки. І погодьтесь, то що дуже приємно цю потім обгортку повністю роздирати, і що ж там таке, ось ця 10-секундна інтрига, що ж там буде. Насправді, здавалось би, така маленька, і незначна річ, але дуже багато емоцій визиває. І справді, от саме процес запаковки, він додає якогось новорічного настрою, коли ми всі скаржимося, що цього настрою немає, а от ти сидиш вдома, робиш ці бубончики, щось вирізаєш з паперу, і вже настрій трішки піднімається, і святковий такий настрой приходить сам по собі. У нас такий утворився з вами інтерактивний бубон чи новорічна іграшка. Якщо б ми зробили більше обертів, то він був би трішки пишніший. І зараз це буде новорічна ялинка, така об'ємна іграшка на ялинку нашу. І ми зробимо такий з вами декор. Саме ялинку краще на клей-пістолет клеїти, але якщо у вас немає такої можливості, то двохсторонній скотч підійде просто неймовірно. Після того, як ви упакували саме подарунок в папер, ми беремо ялинку і приклеюємо її ось так гілочку. Це можна зробити на будь-якій ялинці, чи вдома, яка вже стоїть, чи, можливо, на вулиці, у дворі. І ми приклеїмо на двохсторонній скотч або на клей-пістолет. І за кінчик ялинки ми прив'язуємо нашу новорічну іграшку. Її теж для фіксації можна ось тут закріпити скотчем. Якщо вже хочеться доповнити повністю нашу таку нестандартну упаковку, то ми можемо ще намалювати, наприклад, кота, який намагається цю іграшку в нас забрати. Я думаю, що в кого є улюбленці домашні, то в них з ялинкою така історія трапляється щодня. Тому дуже актуально, весело та оригінально головне.
Що ж, дійсно, упаковка зараз ще ми не бачимо готового результату, але видається дуже цікавою. На жаль, у нас нема зараз із таких підручних матеріалів клею пістолету, тому ми так робимо експронтом. Так, ось в нас вже наш є наш ялинковий елемент. І, як я казала, можна ось тут закріпити його ще. І, наприклад, ось тут намалювати нашого котика. Взагалі, я хочу сказати, що, ну, здається, так, от ви кажете, зараз немає там клею пістолету або що іншого. Насправді, упаковка може складатися з будь-яких взагалі речей, навіть ті, які зараз у вас під рукою, ви не знаєте, що там хочете виконати, але це може стати цікавою та нестандартною упаковкою для вашого подарунку. Наприклад, здавалось би, звичайний горіх. Ми його розколили на дві частинки, наш горішок з'їли, а його можна помити, висушити, саму шкарлупку, і покласти, наприклад, якусь прикрасу, яку ви даруєте на Новий рік, а це теж дуже популярний подарунок для жінок та дівчат, тому можна покласти там підвіску, сережки або... Навіть обручку, якщо хтось, можливо, хоче освічитися так на Новий рік. Покласти в горішок, і, наприклад, буде там корзинка горішків, і в один з них буде такий сюрпризом і дуже цікавим подарунком. Тому експериментуйте, вмикайте свою фантазію, і взагалі, коли подарунок зроблений з душею, неважливо який, це є головним критерієм, тим паче на таке світле, добре свято, як Новий рік. До речі, хочеться поговорити з приводу подарунків, дійсно, от ви сказали, там для дівчат популярними є якісь підвіски, сережки, обручки. А що, от, можливо, у вас є якісь поради, що можна подарувати на Новий рік чоловіку, дружині, дитині? Я думаю, ви можете нам щось порадити цікавеньке. Звичайно, вперше я раджу прислухатися до людини, до якої ви хочете зробити подарунок, оскільки у ході вашого спілкування вона 100%, але якось натякне або розповість про те, що вона мріє. Взагалі існує міфи про подарунки, наприклад, шампуні та зубна щітка потрібні завжди. Завжди потрібні, але, можливо, так думають всі, вашого там знайомого вже просто склад цих зубних щіток або шампуней. Тим паче не хочеться, аби подарунок був передарений. А так часто трапляється, коли, ну, не буду сильно думати і подарю, що подарю. Я раджу все ж таки прислухатись і взагалі проаналізувати, чим любить займатись ваша близька людина, і вже від цього відштовхуватись. Також, як такий лайфхак, зараз, мабуть, в кожного магазину, закладу розважального є свої сертифікати. І якщо, наприклад, людина кіноман, то чому б не подарувати йому сертифікати у кіно? До речі, також актуальна тема здоров'я, оскільки коронавірус ще присутній у нашому житті, на жаль. Також подумати про безпеку та стерилізацію взагалі своїх речей та своїх домівок дуже актуально. І, наприклад, мамам чи бабусям, чи родинам з дітками такий подарунок буде досить актуальним. Чоловіки завжди полюбляють техніку і якісь девайси, нові гаджети, тож я раджу проаналізувати ринок новинок саме з цього приводу і вибрати щось цікаве, те, що сподобається вашим рідним та близьким. Ви вже згадали за міфи, що там, типу, наприклад, шампунь потрібен завжди. А які ще, можливо, цікаві міфи можна згадати, що не можна дарувати? Я знаю, наприклад, не можна дарувати годинники, тому що... Годинники потрібно купляти. Я вам скажу такий, теж є міф, що час – це така дуже просторова і небезпечна штука. І якщо ви хочете подарувати якийсь годинник своєму другові, наприклад, то попросіть в нього за це монетку або там гривню.
А також не можна дарувати пусті гаманці, хто не знає, оскільки якщо подарувати пустий гаманець, то це як слово за те, що потім він завжди буде пустим. Тому краще там у кожне відділення покласти хоча б по гривні, але це такий буде гарний знак для вашого друга. Також раджу не обов'язково дарувати взагалі на Новий рік взагалі новорічні подарунки. Наприклад, ту ж чашку, якщо то зі сніговиком. А потім в нас, як завжди, є якась шафа, там де купа чашок з 8 березня, з Дідом Морозом і таке інше. Тому краще ось зробіть якусь гарну упаковку, але не обов'язково присвячувати подарунок саме до Нового року. Подаруйте те, що потрібно, або те, що хочеться людині, а вже зовнішній вигляд зробіть саме тематичним і до свята. Що ж, Олександра, я дуже вдячна вам за нашу прес-конференцію. Сьогодні нам продемонстрували, як зробити швидко з підручних матеріалів цікаву та гарну упаковку. Вдячні нашій гості Олександра Ткач, блогерка з Дніпра. Ну, а з вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не перемикайте!